таблетки Дронтал для котів. Я замовляю на сайті chinchilla.ua. От я замовляю отакими упаковочками по 8 штучок. Так, от у нас Дронтал для котів. Це одна таблетка йде на вагу 4 кілограми. От, і мені завжди шиншилка кладе отакі наліпочки, які я потім приклею в паспорт ветеринарний на сторінки дегельмінтизація. От, тобто у мене декілька котів, на котика 4 кілограми, котику 4 кілограми я даю одну таблеточку, а якщо котик більше важить, то я даю трошки більше, тобто ділю. От, наприклад, в мене є кошка 6 кілограмів, я їй даю 1,5. Ось так от виглядає таблеточка, вона дуже легко ділиться навпіл. Даю таблетку на чи серце, і я саме ці таблетки завжди купую, Дронтал для котів, тому що їх мені рекомендував ветеринар. І мій ветеринар рекомендує дегельмінтизацію проводити двічі з інтервалом 10 днів. От, тому що перший раз вбиваються дорослі особі, а яйця залишаються живими, а потім вбиваються вже через 10 днів остаточно. Хоча на упаковці написано використовувати одноразово. Ну, я роблю так, як мені радить мій ветеринар. Ось так. Дякую за магазину chinchilla.ua, за завжди швидку доставку і гарні ціни.